22-га урочиста церемонія вручення премії «Людина року 2017». Неповторне інтригуюче дійство на найпрестижнішій сцені країни. Ексклюзивний спонсор програми «Імар Груп». Партнери програми – страхова група ТАСС, торговельна марка «Рада Преміум», газета «КП в Україні», готель «Міротель», телевізійний партнер телеканал «ОТІВІ», офіційний транслятор церемонії телеканал «Прямий». Приймає готелі «Редісон Блу Київ» біля Золотих Воріт.